Мабуть, як то кажуть, на папері і в голові киянина злочин виглядав ідеально. Все ніби продумано, все підготовлено. Комар носа не підточить. Чоловік збирався взяти позику в банку під заставу квартири. Однак квартира не своя. Зловмисник викрав чужий паспорт, вклеїв туди свою фотографію. В інтернеті замовив інший пакет підробних документів і пішов до нотаріуса. Однак, як ви вже зрозуміли, прогорів. На чому саме? Дізнавайтесь просто зараз. Під час здійснення нотаріальних дій видавали документ на своє ім'я? Ні. Так, у скоєному злочині слідчим зізнається 28-річний киянин. Він підробив паспорт та інші документи, щоб отримати у банку позику у сумі 16 тисяч доларів США. Але гроші так і не отримав. Поліцейські вчасно спіймали шахрая. Чоловік хотів отримати долари у досить легкий злочинний спосіб. І все нібито продумав. Знайшов чоловіка, у якого є квартира в центрі столиці. Її він хотів заставити. Для цього почав підробляти документи. Спершу – паспорт. Всі повністю дані співпадали з реально існуючою людиною, а фотокартка була саме зловмисника. З іншими документами було легше. Чоловік просто замовив їх в інтернеті. Зібравши докупи потрібні папери на купівлю-продаж квартири, чоловік пішов до нотаріуса, яка, власне, і запідозрила неладне. Після візиту киянина вона одразу повідомила правоохоронцям про свої припущення. Він надав цілий пакет документів, в якому, на думку нотаріуса, містилися деякі підробні документи, в тому числі паспорт громадянина України. І як виявилось, нотаріус мала рацію, до неї прийшов справжній шахрай. Зараз чоловіка тримають під вартою. Така от шахрайська афера зловмиснику може дорого обійтися. Аж до 12 років перебування за ґратами.